Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про окуляри для плавання. На прикладі окулярів від компанії Crazy Sub. Не всі моделі сьогодні в мене є, але буду показувати на прикладі тих, які є. Чим відрізняються окуляри від маски? Окуляри закривають тільки очі, ніс вони не закривають. Маска в нас закриває і ніс. У масці вода не попадає до носа і можна продутися, тому в масці можна ниряти. Окуляри. В окулярах ми тільки плаваємо по поверхні. Окуляри для плавання, вони є окулярами для плавання по поверхні. Ниряти, занурюватися, пірнати глибоко в них не можна. Трошечки, звісно, можна, але не дуже сильно. Так, дивіться, покажу вам пару кльових моделек від компанії Crazy Sub. Перші – це окуляри Cobra. Така тренувальна модель. Не дуже прям вони там спортивні. Такі, які бувають, знаєте, маленькі. Отакі маленькі – це спортсмени використовують. Для відпочинку, для басейну. Гарно підходять окуляри ось такої форми. Перевіряємо їх, приклеюючи до себе. Якщо отак тримається, значить воду пропускати вони не будуть. Ще, звісно, можна їх і з ремінцем вдягнути. Теж. Дуже комфортні, кльові, з гарним оглядом. Окуляри від компанії Crazy Sub. Ще в компанії Crazy Sub. Ну, дивіться, от такі окуляри можуть бути у різних кольорах. Наприклад, і прозорі, і з затемненим склом. Це більш під море. Це такий морський варіант, затемнене склом, щоб вода не відбивала. Ну, коротше, вода відбиває сонце, дуже сліпе все, і з затемненим склом прикольно. Можуть бути ще окуляри Skylight, отакі від компанії Crazy Sub. Давайте покажу їх у прозорому варіанті. Дуже велике скло. Такі майже як маска з розміром. Але це окуляри. О, звісно, в цих прям світліше набагато і огляду теж більше. Але і спротив вони будуть. Кому треба ставити рекорди з плавання, такі не рекомендую. Рекомендую ось такі брати маленькі. Як перевіряти, вже розказав, показав. Кого цікавить більше інформації по окулярам, або хто хоче придбати окуляри, всіх запрошуємо для плавання окуляри. Всіх запрошуємо до нашого магазину «Батискаф». Або робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.UA». До побачення!